Павло Клімкін застеріг українців від поїздок до Білорусі. В інтерв'ю «Укрінформум» голова МЗС зазначив, після того, як у Гомелі затримали і переправили в російське СІЗО Павла Гриба, їхати в Білорусь може бути небезпечно. Адже російські спецслужби вигадують справи проти українських громадян і всіляко їх переслідують уже не тільки на території Росії.